Житель Санкт-Петербурга знайшов повістку в своїй поштовій скринці в ніч на 30 жовтня. До 24-річного мешканця Іркутська з військкомату прийшли ввечері 31-го. Так само, після слів Шойгу про завершення мобілізації, повістку вручили мешканцю Іванового. Очільник Міноборони Росії Сергій Шойгу оголосив про закінчення мобілізації минулої п'ятниці. Доповів Путіну, що завдання набрати 300 тисяч осіб повністю виконано. Ніяких додаткових завдань не планується. Воєнні комісаріати в рамках спеціальної воєнної операції продовжать мероприятия по комплектуванню військ тільки за счет прийому добровольців і кандидатів на прохождення воєнної служби по контракту. Як же пояснити надходження повісток росіянам? Губернатор Курської області заявив, ніби в регіоні триває модернізація військкоматів та військового обліку. Можливо, надходитимуть повістки до резервістів. Прошу сприймати їх не як мобілізацію, а як заклик піти у військкомат для уточнення облікових даних. Аналогічну заяву зробив військом Пензенської області. Натомість житель Ростовської області, який прийшов до комісаріату наступного дня після завершення мобілізації, дивом опинився у добровольцях. На його подив повістку не анулювали, а записали добровольцем і сказали прийти готовим 2 листопада. Чоловік запевняє, що згоди не давав і не має бажання проходити службу. Усі ці непорозуміння, на думку російських юристів, наслідок недосконалої законодавчої бази. Нинішня мобілізація перша в Росії з 1941 року. Відповідно, документи, які її регламентують, в історії сучасної РФ на практиці не застосовувалися. І як завершити мобілізацію, ніхто не знає. На відміну від воєнного стану, запровадження та скасування якого указами президента прямо прописані у законі, закінчення мобілізації нічим не передбачено. Юристи президента дійшли висновку, що можна обійтися без указу. Напередодні про це повідомив речник Путіна Дмитро Пісков. Повідомляємо, указ не потрібен. Відповідно, точку поставлено. Часткову мобілізацію завершено. Міністерство оборони вже надіслало телеграми до військкоматів з вказівкою зупинити розсилку мобілізаційних повісток. Цікаво, що мобілізовані громадяни РФ мають статус військовослужбовців, які служать за контрактом. В указі президента йдеться про те, що контракти діють до закінчення періоду часткової мобілізації. Отже, якщо її не завершувати, служба є довічною. Припинення мобілізації позбавить владу можливості без нового указу ініціювати наступні мобілізаційні заходи, якщо вони знадобляться. А вони знадобляться. Нову хвилю мобілізації варто очікувати в РФ на початку наступного року, переконаний російський правозахисник Сергій Кривенко. То, що сказав Шойгу, це, по всій видимості, та перша хвиля мобілізованих, яка зараз була призвана, вона дійсно відправлена війська. Но это совершенно не означает, что мобилизация завершена. Паузу між першою і другою хвилями, ймовірно, забезпечить осінній призов, який розпочався в РФ напередодні і триватиме до кінця року. За цей час російська армія планує прийняти в свої жернова 120 тисяч новобранців. Це повнолітні чоловіки віком до 27 років, які не в запасі. Служитимуть вони рік. Генштаб обіцяє не відправляти строковиків на фронт, а також військові частини на незаконно анексованих територіях України. Призовників можуть направити служити в регіони по сусідству з зоною бойових дій, наприклад, у Білгородську та Курську області або на Чорноморський флот, що базується в Севастополі. Але жодної участі у бойових діях строковики не братимуть. Експерти Американського інституту вивчення війни вважають такі заяви неправдивими, а брешуть, щоб майбутні солдати не ухилялися від призову. Призовники майже напевно будуть відправлені в Україну у березні чи квітні 2023 року, після того, як пройдуть підготовку, а можуть бути відправлені і раніше, якщо знадобиться реагувати на зміни на полях битв. Все актуальнішим у РФ стає питання відповідальності за ухилення від призову. Строковики мають чого боятися. Їм загрожує штраф до 200 тисяч рублів або ж до 2 років, чи то примусових робіт, чи в'язниці. Російські депутати намагалися пропхати в Держдуму законопроект, що узаконив би ще суворішу кару – позбавлення волі до 5 років чи штрафи на суму до 500 000 рублів. Утім, якщо вірити авторам цього документу, із припинення мобілізації немає необхідності карати ухилянтів.
Правозахисники в РФ наголошують, нині ухилення врятує життя, а індивідуальний спротив працює. Відкосити на цьому етапі набагато простіше, адже щойно росіянин стає військовослужбовцем, з армії може піти або калікою, або у в'язницю. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».